Триває головний вечір на телеканалі ТВ7+. Вітання всім, хто зараз до нас долучився. І далі ми говоримо на тему «Розумне довкілля розширює горизонти». Про поводження з відходами розповідають громада. Нагадаю, що традиційно ми працюємо у прямому ефірі, маємо гарячу лінію, телефон 068-777-5001. Телефонуйте, доєднуйтеся до нашої розмови, пишіть нам у Viber, а також не забувайте підписуватися на наш телеграм-канал. На за студії Микола Ваврищук, заступник Хмельницького міського голови. Вечір добрий. Вітаю. Отож, розумне довкілля в Хмельницькому працює, вже є і напрацювання, звісно, в кращу сторону, в кращий бік, і план поводження з відходами все ще потрібно опрацювати з тергромадами, що і, власне, робили на регіональному форумі. Ми маємо матеріал, відеоматеріал, сюжет, давайте його подивимося. За період дії проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» ситуація із сміттям покращилась. У місті з'явився центр управління відходами та гуфі-центр. Та основним завданням концепції розумного довкілля постало будівництво сміттєпереробного комплексу. Звичайно, основні задачі офісу, передусім, це рекультивація діючого полігону ТПВ, його розширення і будівництво сміттєпереробного комплексу. Але окрім цього, нам вдалося, я вважаю, на відміну виконати кілька проєктів. Зокрема, це центр управління відходами, який знаходиться на вулиці Проспект Миру 7 біля діючого полігону. Це навчальний центр управління відходами, який буквально недавно ми відкрили. І також проєкт «Екобус», який курсує містом, який збирає небезпечні відходи. Передати досвід поводження із відходами вирішили й головам об'єднаних територіальних громад. На регіональному форумі керівникам розповіли, як поінформувати та навчити людей. Роботі із населенням допоможе план, розроблений до 2030 року. Основне завдання плану – створити таку комплексну систему, щоб вона працювала, щоб в нас не було нелегальних сміттєзвалищ і щоб люди отримували якісну послугу. До речі, він стосується не лише побутових відходів, ті, які утворюються у населення, а й промислових відходів, і відходів пакування, і медичних відходів. Роботі з відходами уже приділено багато часу, коштів та зусиль. Та попереду ще дві основних мети – рекультивація діючого полігону та будівництво сміттєпереробного комплексу. Тендерні закупівлі для впорядкування діючого сміттєзвалища уже розпочались. Вже зараз в нас тривають оголошені тендерні закупівлі по впорядкуванню нашого діючого сміттєзвалища, приведення його до європейських норм, це вирівнювання скелів, це фільтратна станція сучасна, ну і це з часом рекультивація, мембрана і перетворення це, по суті, в зелену зону. Ну і другий етап сміттєвої інфраструктури – це будівництво сміттєпереробного комплексу на його проектування і проходження державної експертизи. Наразі теж до кінця року будуть оголошені тендерні закупівлі. Координатори проєкту «Розумне довкілля» вірять, завдяки поширенню плану у різні куточки громад, побороти проблему сміття буде простіше. Пане Миколо, регіональний форум, то які громади зацікавилися, так? І от кому будете передавати досвід? Чи вже представляли хтось свою програму? Як це все відбувається? Насправді, більше 20 громад дійсно проявили цікавість і приїхало хороше представництво і голови громад, і заступники голів громад, і начальники відділів, управлінь. Тобто, фактично, приїхали ті громади, яким ця тема є цікавою. І це приїхали ті громади, які дійсно виявляють інтерес і рухаються у питаннях зміни, тому що ми говоримо про зміну у питанні поводження з твердим побутовим відходами і не лише твердим побутовим відходами. Тому ми поділилися тим досвідом, який ми маємо, адже насправді отримати десь досвід в Україні, як модернізувати, покращувати систему поводження з відходами, надзвичайно складно, тому що цього не робило жодне місто в Україні. Насправді, вже 30 років незалежності жодного сміттєпереробного заводу не побудовано, жодної реформи у питанні смітті не проведено. Ми, як возили 30 років тому сміття на полігон, так і далі, на жаль, українці возять. Тому той шлях, який Хмельницький пройшов, він насправді унікальний. І ті речі, про які в сюжеті говорилося, і гуфі-центр, центр управління відходами, і екобус, вони є унікальними. Таких центрів немає в Україні, це все якраз результат наших таких мозгових штурмів, наших ідей, нашого бажання рухатися вперед. І багато громад, до речі, ми зараз говоримо про регіональний форум, але багато громад приїжджає з інших областей отримувати в нас консультації для того, щоб ми розповіли, яким чином ми до того етапу, на якому зараз дійшли. Рік тому, коли Хмельницька громада збільшилася, фактично доєдналися сільські населені пункти, так, дуже багато було насправді запитань з приводу того, що робити зі сміттям саме сільським жителям. Чи вирішили це питання зараз? Дійсно, це є проблема, адже насправді у нас в громаді додалось не тільки, точніше, разом з селами додалось і більше десятка, до двох десятків несанкціонованих часто сміттєзвалищ.
Тому і загалом, якщо говорити про область, 700 сміттєзвалищ в області наразі на даний момент є. Це надзвичайно багато. Надзвичайно багато, більше того, по селах завжди був такий метод вивозу сміття, як безкоштовний вивіз трактором, і воно наразі далі в багатьох селах області і громади працює. Тому це проблема, тому що якщо в місті всі розуміють, що це є послуга, всі в місті розуміють, що потрібно виносити, вивозити сміття, в селах набагато менше такої розуміння, і тому зараз ми проводимо конкурси на вивезення твердих побутових відходів по селах. І одна з найбільших проблем, яку ми маємо, це все ж таки ліквідація несанкціонованих сміттєзвалищ. Їх багато, те, про що я вже говорив, і одне з них в Масівцях ми вже ліквідували. Треба розуміти, що це є великі кошти. Великі кошти, які потрібно брати з бюджету. І ми зараз маємо плани на наступні 3-4 роки по ліквідації саме цих сміттєзвалищ. Тому що в такому стані, якому вони є, їх тримати не можна. В Масівцях ми все вивезли практично, витратили це на це орієнтовно 200 тисяч гривень. І далі будемо рухати. Щороку на наступний рік знову закладаємо кошти для того, щоб за 3-4 роки ліквідувати всі сміттєзвалища нашої громади. Залишити одне, і паралельно ж ми приступаємо до того, аби рекультивувати з подальшим закриттям нашого великого полігону твердих побутових відходів. Тобто, фактично, у селах громади будуть збирати сміття вже за графіком, так? За графіком, згідно графіку, який буде затверджений, і той переможець конкурсу, який буде обрано за конкурсом. Тобто, фактично, сьогодні законодавство передбачає, що вивіз твердих побутових відходів повинен здійснюватися переможцем конкурсу. Тому наразі ми виносимо якраз ці рішення на виконавчий комітет, будуть переможці конкурсу, в кожному селі може бути інший. Є 5 лотів, які на сьогоднішній день поділені, всі села, які знаходяться навколо Хмельницького, і переможець конкурсу буде заключати з жителями села угоди і буде платна, займатися. Так? Звичайно, це платна послуга, як і в будь-якому місті, як і в усьому світі. Пане Миколо, здається, якщо не помиляюся, Летичівська громада, про це ми говорили, що правда, трішечки більше, ніж рік тому. Зараз, направду, не знаю, які там ціни, але, здається, тоді голова громади казав, що 13 гривень з особи чи то з сім'ї за вивіз сміття за місяць було. І не всі люди погоджуються укладати договір. Дивіться, є тут дійсно проблема. Ми постійно дискутуємо і говоримо, і, на жаль, законодавство не визначено обов'язковість заключення угоди про вивіз твердих побутових відходів. Потрібно бути відвертими, усі люди генерують відходи, немає таких людей, які не генерують відходи. Але чомусь, коли наші інспектори з благоустрою задають питання, чому у вас не заключена угода, вони говорять, так ми ж не вивозимо сміття. І тому зараз розглядається варіант на законодавчому рівні все ж таки зобов'язати всіх людей сплачувати за вивіз твердих побутових відходів, тому що якщо людина не виносить біля дому їх десь, то вона однозначно десь вивозить, для прикладу, в місті чи в інше місце. Тому ось такий варіант розглядається, сподіваюся, він буде прийнятий, тому що, врешті-решт, сьогодні 21 століття, ми всі мусимо розуміти, що послуга з вивезення твердих побутових відходів повинна оплачуватись. У Хмельницькому на утилізацію приймають стару жіночу білизну, обмінюючи на промокоди. Про це пише «Розумне довкілля Хмельницький» на своїй сторінці у Фейсбук. Буде заохочення. Можете розказати, чи яке воно буде. І існує у світі всього 3 способи поводження з відходами: закопування, спалювання та перероблення. Закопування – це найнижчий і найбільш безвідповідальний спосіб, якого уникають всі розвинені країни. Спалювання – відходи спалюють у потоках гарячого повітря з керованою температурою до 1500 градусів. Акція з утилізації старої білизни передбачає високотемпературне спалювання зібраних речей на заводі Терком Екосервіс, який має відповідну ліцензію на здійснення такої діяльності. Тут, власне, яке буде заохочення? І оця компанія – це десь де на території України? Вона чи десь відправляється? Це на території України, і це насправді хороша ініціатива одного з брендів, одного з підприємств, такі речі роботи, яка і займається виробництвом речей білизни. І ми підтримуємо всілякі такі ініціативи, в тому числі підтримали на центрі управління відходами. Загалом ми на центрі управління відходами збираємо не тільки білизну, а й весь одяг. І це крута ініціатива, тому що в подальшому, якщо білизна за цією програмою буде спалюватися, то всі інші речі, які мають придатний нормальний вигляд, ми передаємо тим людям в подальшому, яким ці речі необхідні. Тому якраз генерація відходів, а одяг – це достатньо великий об'єм,
і люди генерують дуже велику кількість одягу, нову, особливо коли змінюються сезони. І ми завжди до всіх звертаємося. Перше, потрібно завжди думати перед тим, як купляти якісь речі, чи вона дійсно тобі необхідна. Друге питання – це, якщо та річ ще може бути використана, принесіть на центр управління відходом, ми передамо його в повторне використання. І третє питання – дійсно, якщо можливо ту річ утилізувати, його потрібно віддавати на утилізацію, тому що, як показує практика, дуже багато навіть нових речей, які не куплені в магазинах, потім йдуть на сміттєзвалище, а тканина може розкладатися сотні і сотні років. За рік роботи Центру управління відходами хмельничани здали 1350 кілограмів меблів, 37 тисяч кілограмів будівельних відходів, 3 тисячі кілограмів зелених відходів, 10 тисяч 600 кілограмів одягу. Це про те, що ми говорили, і насправді дійсно ця цифра навіть дивує. Близько 4 тисяч кілограмів побутової техніки, 4,5 тисячі кілограмів паперу, 380 кілограмів ПЕТу, 850 кілограмів поліетилену, 8,5 тисяч кілограмів скла, 580 кілограмів комбінованого пакування, 2,5 тисячі кілограмів металу, небезпечні відходи, 360 кілограмів батарейок та акумуляторів, 50 ртутних термометрів, 190 кілограмів медикаментів, понад 3 тисячі штук люмінесцентних ламп, а також 465 штук енергоощадних ламп. До слова вашого, ви сьогодні зачитали от щойно ці всі цифри. Коли ми відкривали центр управління відходами, деякі хмельничани скептично до цього ставилися. А хто повезе відходи десь до полігону твердих побутових відходів? Насправді ми маємо колосальну цифру відвідування. І вона зростає постійно, і вона досягає 700, влітку досягало відвідувачів за місяць. Тобто люди вчаться культурі поводження, і насправді ми мали великий попит і велике запитання, куди такі відходи можна вести. І коли ми створили такий центр, люди, які хотіли це робити, хотіли сортувати, і люди, які дбають за навколишнє середовище, зразу почали туди їздити. Тому хороші дуже цифри, вони постійно ростуть. Об'єм відходів, кількість відходів, які здаються, теж постійно росте. Так само проект «Екобус». Уявіть собі, 1300-1200 людей щомісяця приносять небезпечні відходи на «Екобус». Тобто тонни батареїк, тонни небезпечних відходів не попали на сміттєзвалище. Тонни небезпечних відходів не будуть сотнями років труїти нас з вами, наших дітей і наступні покоління. Тобто ці речі, про які ми зараз говоримо, вони є локальними, але насправді вони виховують якраз почуття і правильне поводження з відходами, і вони бережуть наше довкілля. А от, власне, давайте на саме завершення. 3 тисячі кілограмів зелених відходів. Ну, насправді це дуже мало. От чи зростає ця цифра, до прикладу, у весняний чи осінній період? Зростає, і ми це бачимо, ми бачимо тенденцію, тому що маємо вагу і маємо постійні дані, щотижневі дані. Звичайно, осінь і весна – то є піки, і ми тоді відкриваємо безкоштовно, скажімо так, ворота нашого полігону для того, щоб могли вивозити. Це ті якраз дані, які привезли тільки на центр управління відходами. Величезні об'єми зелених відходів завозяться на спеціальну площу, на спеціальну ділянку, де ми компостуємо такі речі. Тому це лише ті люди, які просто взяли листя, які взяли гілля і траву і привезли безпосередньо на центр управління відходами. Але й спалюють. І це надзвичайно велика проблема, велика, можна сказати, навіть катастрофа, тому що буквально 2-3 останніх тижні, місяць, особливо вечірній час, на вулиці дуже багато диму. Ми з цим боремось, ми купили і дрон, муніципальна дружина працює, виявляє порушників. Ми склали близько 30 протоколів, буквально за останній тільки час, ми постійно на цьому наголошуємо. Але, на жаль, щороку така ситуація повторюється. З нами з цим бореться і екоінспекція, і наші рятувальники. Помічаємо, що цього стає менше, але все ж таки його достатньо, такі випадки достатньо багато. Дякую вам дуже, Микола Ваврищук, заступник Хмельницького міського голови. Дякую, що завітали. Нагадаю, що ми говорили на тему «Розумне довкілля розширює горизонти». Про поводження з відходами розповідають громадам. Ну і далі давайте пригадаємо, як в етері головного ранку мої колеги Наталка Мазурик та Богдан Шемчук говорили на тему «Більше як 3 мільйони людей у світі мають вади мовлення, як боротися із цією проблемою та як з нею жити у суспільстві». Ну і перш ніж вже прощатися з вами, ми ще хочемо нагадати одну дуже, насправді, важливу річ. Подивіться, будь ласка, зараз на
На свої екрани затримайтеся на хвилиночку. Це графік роботи центру та пунктів вакцинації у Хмельницькому на вихідних. Ми вкотре закликаємо вакцинуватися вас, бо ми прекрасно розуміємо, що вакцинація саме рятує життя. І зробити це ви можете у суботу з 9 до 12 години ранку. Пункти вакцинації за адресами: вулиця Повстанська, 36, вулиця Гречка, 12, вулиця Подільська, 54, вулиця Залізняка, 14, Курчатова, 1, зараз вже Шухевича, Майборського, 16, Львівське шосе, 1, це районна лікарня. Речовий ринок, працює пункт щеплення з 9 до 1 години дня. Центр масової вакцинації, вулиця Володимирська, 92, з 9 години ранку до 17 години дня, це у суботу. Якщо маєте вільний час у неділю, обов'язково йдіть до центру масової вакцинації. Вулиця Володимирська, 92. З 9 години ранку працює до 17 години. Речовий ринок працює з 9 години ранку до 1 години дня. Тож обов'язково вакцинуйтеся. Ми вкотре закликаємо це робити. Бережіть себе і найдорожчих. Дякуємо за те, що ви сьогодні були з нами. Ще побачимося і на все добре.